може бути файл, один із глобальніших в житті. Ми йдемо до Вінниці. Йти, по суті, немає куди. Такий собі екскурсовод. Якщо треба там якісь секрети комерційні сказати, взагалі, ну, не проблема. В людині живе дві сторони – темна сторона і світла сторона. Яку сторону ми будемо більше кормити, відповідно, та сторона буде більше рости. З командою часом, час від часу міняємо дислокації, наприклад, там попрацювати з басейну, але при цьому всі разом. Ой, бляха, дайте я спомню свою должність. Ми йдемо до Вінниці. Обожнюю Вінницю. Последние два года есть огромный тренд на то, чтобы автоматизировать как можно больше всего. Буду рассказывать про то, как все время автоматизируем enterprise проекты. Я рекрутер. Я думаю, что вот люди боятся технической части, боятся что-то не так сказать, что-то забыть и английского. У нас супер какая-то легкая атмосфера, мы общаемся на «ты», человек максимально расслабляется, поэтому я не могу сказать, что они боятся. Это работа в долгу. И очень важно с кандидатом сохранить хорошие отношения. У меня, например, есть ребята, там, да, с которыми я работала там, год назад, когда они уже принимали офер, я там всегда спрашивала, как тебе команда, как тебе компания. Это работа про выстраивание хороших, нормальных человеческих отношений. Roadshow SoftServe. Может, такой флагшток купим, не? Сьогодні може бути файл один із глобальніших в житті, а може і ні. Найбільша IT-українська компанія має мати офіс в кожному місті України. Я можу об'явити будь-що, типу, там, питання, хто це робити буде. Блін, якась мисль була зараз, секунду. А ви потім наріжете, як черепах в пруду, якщо я тупити буду. Люди міняють свою професію. 40-50 років реально в мене були випадки. Я не знаю, я радуюсь дуже за таких людей. Більшість айтішників в Вінниці просто банально знають одне одного за руку. Коли всі почали активно переходити на віддалену роботу, йти, по суті, немає куди, крім власної квартири. Довелося йти і шукати невелику кімнату, тому що знайти якийсь коворкінг більш-менш пристосований, це була, відверто кажучи, проблема. Як відбувається автоматизація на проєктах, особливо enterprise рівня? З допомогою GitHub Actions можна виділити, понятное дело, сборку кода, его проверку на качество и само тестирование. Можно развернуть приложение, можете делать довольно гибкий репортинг. Произошла какая-то ситуация, отказали серверы, какие-то проблемы, вы можете автоматически оповещать своих клиентов. Це місто входить там стабільно в трійку, двійку, іноді на першому місці комфортніших міст України для проживання. І тут немає таких районів, в які потрібно їхати там годину чи ще. Флагшток. Вежа. Сейчас я работаю на проекте, где мы разрабатываем приложение на React Native. Самое тяжелое, что нам нужно было преодолеть, это версионирование приложения. В чем проблема? Клиент уже имел систему, которую они разрабатывали в течение 5 лет. И все это очень плохо начало состыковываться, как только они начали масштабироваться. Мы сделали систему, при которой разработчику больше не нужно задумываться над тем, чтобы самому собрать приложение, отдать это приложение в тестирование. Причем собрать нужно и Android, и iOS приложение. Мы позаботились о том, чтобы весь этот процесс был максимально прозрачным для всех. Что происходит? Разработчик создает pull request, получает на него аппрувы, этот код ревьюется. Он ставит статус в виде лейблочки, что код готов для тестирования. В этот момент срабатывает CI, который начинает версионировать приложение, собирать билд Android, iOS и делает репортинг. Если у нас идет сборки более серьезных вещей, к примеру, у нас собирается релиз, то мы имеем правило на то, чтобы именовать релиз ветки как релиз, слэш и номер версии, который мы хотим. И дальше CI из названия ветки вытягивает номер версии, создает релиз-кандидат или же создает следующий релиз-кандидат, и второй, третий и так далее, если нам это нужно. Создает git-теги, поднимает номер версии, и это все, соответственно, деплоится. Точно так же и с вариантом, когда мы уже готовы релизить это все в продакшн, мы просто ставим релиз to продакшн,
и начинается полная автоматизация всего до момента, когда сама себе система зальет это все на Google Play Store и App Store, да, да. Сейчас я бы хотел сконцентрироваться как раз на автоматизации подготовки релиз кандидатов. Во-первых, нам нужно будет в наш CI подгрузить код. Во-вторых, нужно будет установить CI Node.js. И, в-третьих, сделать само версионирование. Нам нужно CI объяснить, какого пользователя нужно использовать для того, чтобы создавать, собственно, коммит и потом делать пуш. Мы можем написать git config, здесь указать username, github actions bot, и нужно указать также email. И дальше, соответственно, версионирование. Если у нас сейчас собирается создаваться релиз-кандидат, мы будем его подготавливать. Из названия нашей ветки, вот оно у нас здесь есть, нам нужно вытащить название нашей версии, обрезать ее префикс в виде релиз или hotfix по GitFlow. У нас есть переменная current project version, которую мы можем сравнить с версией, на которую мы хотим обновиться. Если они одинаковые, то мы просто будем повышать релиз кандидата. Если же они разные, то будем создавать первый релиз кандидата. Окей, все, что нам теперь осталось сделать, пуш нашего коммита и теги. Насправді це як кудос до самого софтвера, тому що в рамках безкоштовного івенту організація набагато краще, ніж деякі платні івенти, які можуть бути, ну, навіть ті самі віки. Сьогодні нова точка, звідки хочеться починати щось досліджувати для себе. Пропозиції поступають на Relocate, здебільшого або у Львів, або в Київ, але для себе я вирішив, що поки я буду він. Процеси вони нормалізувались в плані того, що ти можеш працювати віддалено, в першу чергу важливо, який ти спеціаліст, а потім де ти знаходишся. Насправді люди трохи постарше, вони вже дивляться більше на вилку ПЗП, а потім вже орієнтуються на домен, в якому працювати, і відгуки від попередніх якихось колег, там, проходиш інтерв'ю. Окрім того, що ти там орієнтуєшся на хардскіли, ти ще так само спілкуєшся з компанією, з людьми, які тебе опитують, і наскільки тобі буде зручно з ними працювати. І це, по факту, три таких основних умови, на які ти орієнтуєшся при виборі роботи. Не дивлячись на погоду, прийшло у нас більше сотні людей. Класний перформанс, класні доповіді, і люди цікаві. Я сам особисто познайомився з декількома менеджерами вже тут на локації. Людина, в першу чергу, має складати масштаб себе як людини в межах міста, в якому вона живе. Я вважаю, що якщо будуть заходити сюди великі компанії, вони принесуть якраз це відчуття для людей, що вони в великому місті живуть і працюють в великій компанії. А для тих, хто не зміг приєднатись до нас на цей івент, пишіть коментарі під цим відео, і в онлайні наші працівники дадуть відповіді на ваші запитання. Побачимось в Хмельницькому і Тернополі. Не перемикайтесь!